Лікарня Мечникова має багаторічний досвід роботи в умовах війни. Тут врятували сотні українських захисників, поранених на передовій. Сьогодні в медзакладі розгортають другий фронт, цього разу антикоронавірусний. Мечку визначили як одну з госпітальних баз, де лікуватимуть хворих на коронавірус. 180 таких больних може прийняти больниця Мечникова. 180, ще раз повторяю. Но 180 тяжелых, которым надо суперсовременное лечение и которым нужны аппараты, которые их спасут их жизни. А самое главное – профессионалы, которые смогут помочь своевременно. Надаватимуть своєчасну допомогу майже 7 десятків анестезіологів та реаніматологів. Крім того, лікарня вже має 10 апаратів штучної вентиляції легень, реанімаційні відділення з підведеним киснем, бокси обладнали спеціальними ліжками. Всі бази сьогодні ми оснащаємо защитними средствами, оснащаємо біокостюмами, комплектами, масками FFP2, FFP3. І думаю, що к концу тижня вже всі госпітальні бази можуть працювати в достатньо плотному режимі. Спочатку карантину на Дніпропетровщині працювали дві госпітальні бази – у Дніпрі та Кривому Розі. Додаткові відділення облаштують у медзакладах Синельникового, Новомосковська, Павлограда, Першотравенська, Нікополя, Кам'янського. Тут надаватимуть допомогу цілодобово. Серед критеріїв, за якими обирали госпітальні бази – оснащення, наявність висококваліфікованого персоналу, можливість швидкої доставки пацієнта до реанімації. В Україні понад 500 підтверджених випадків COVID-19, із них 9 на Дніпропетровщині. Перші захворіли в області на COVID-19 вже одужав. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».